Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. У нас огляд на монету країни, що відома віденським шницелем, віденською кавою та найвідомішим шоколадним тортом у світі – віденським захером. А ще в цій країні народився відомий на весь світ композитор Вольфган Амадей Моцарт. І, як ви вже зрозуміли, столицею є місто Відень. І це Австрія, а розглянемо ми 5 австрійських шилінгів зі срібла 1960 року карбування. Тож давайте починати, а перед початком запрошую вас обов'язково підписатись на канал. Австрія, офіційна Республіка Австрія, держава в Центральній Європі, яка складається з 9 федеративних земель. Столицею, найбільшим містом і однією з федеративних земель є місто Відень. Австрія відігравала центральну роль в європейській історії з кінця 18-го до початку 20-го століття. Спочатку вона виникла як марка близько 976 року. Термін марка використовувався до малих селянських територій з переддержавним та ранньодержавним періодами. І перетворилась на герцогство, а пізніше ерцгерцогство. У 16 столітті Австрія почала відігравати роль серця Габсбурзької монархії і молодшої гілки династії Габсбургів, однієї з найвпливовіших королівських династій в історії. Як ерцгерцогство, Австрія була головним компонентом і адміністративним центром Священної Римської імперії. Після розпаду Священної Римської імперії Австрія заснувала у 19 столітті власну імперію, яка стала великою державою та провідною силою Німецької конфедерації. Після Австро-Прусської війни та становлення союзу з Угорщиною була створена Австро-Угорська імперія. Фактично, Австрія почала Першу світову війну. Після вбивства ерцгерцога Франца Фердинанда в 1914 році імператор Франц Іосиф оголосив війну Сербії, яка і переросла в Першу світову війну. Поразка імперії та наступний крах призвели до проголошення Німецько-Австрійської республіки в 1918 році та Першої Австрійської республіки в 1919. У міжвоєнний період антипарламентські настрої досягли кульмінації у формуванні австро-фашистської диктатури під проводом Енгельберга Дольфуса в 1934 році. За рік до початку Другої світової війни Австрія анексована нацистською Німеччиною. Після звільнення в 1945 році та десятиліття окупації союзниками країна відновила свій суверенітет і оголосила про вічний нейтралітет у 1955 році. Австрійський шилінг, колишня грошова одиниця Австрії, перебувала в обігу у період з 1925 по 2001 рік, після чого була замінена на євро. Поділялась на 100 грошів. Шилінг – гармонізована назва золотої монети часів раннього середньовіччя. Германці з часів переселення народів і до середини 8 століття шилінгом називали візантійський золотий солід або аурес. Пізніше шилінгом стали називати монети ряду інших європейських держав. До шилінга на території Австрійської республіки в обігу перебувала австро-угорська крона, валюта Австро-Угорщини, яка в роки Першої світової війни зазнала великої девальвації. Введення нової валюти було передбачено спеціальним актом шилінга від 20 грудня 1924 року. Згідно з актом, з 1 березня 1925 року в країні вводилась нова валюта шилінг, яка дорівнювала 10 тисячам старих австро-угорських крон. Після аншлюсу Австрії Третім рейхом в березні 1938 року паралельно з шилінгом в обігу перебувала рейхсмарка з фіксованим курсом між ними 1,5 шилінги за 1 рейхсмарку. Після Другої світової війни 30 листопада 1945 року союзницьким військовим командуванням були представлені нові шилінги, паперові банкноти номіналом від 50 грошів до 100 шилінгів, усі 1944 року друку. Обмін рейхсмарок на нові шилінги проводився у відношенні один до одного, але з обмеженням 150 шилінгів на людину. Національний банк Австрії також почав видавати банкноти шилінга в 1945 році, а перші монети були випущені в 1946 році. На аверсі нашої монети зображено малий австрійський герб, що розділяє рік карбування – 1960, номінал 5 та назва валюти шилінг, дві лаврові гілки під гербом. Малий герб являє собою червоний щит зі срібною балкою. Як герб вперше фігурує з середини 13 століття в якості символа Бабенбергів. Згодом став гербом Нової Австрії, використовувався австрійськими Габсбургами. Входив до гербів Австрійського герцогства, Священної Римської імперії, Австрійської імперії, Австро-Угорщини, сучасної Австрії. Кольори герба червоний, білий, червоний використовуються у прапорі Австрії.
Багато хто вважає, що Дунай має сріблястий відтінок, звідси і біла смуга на прапорі. Така версія вважалась офіційною ще до 19 століття. Друга легенда говорить, що один з підданих Австрії, герцог Леопольд, мужньо бився в бою за незалежність країни. І, будучи пораненим, обв'язав голову білою пов'язкою, знову кинувся в бій. Ось поєднання крові і білої пов'язки стали символом мужності, незалежності Австрії і були затверджені королем Генріхом IV в якості державного прапору Австрії. У всякому разі, австрійський прапор вважається самим старовинним в Європі. На реверсі монети зображен ліпіціанський кінь зі своїм вершником з іспанської придворної школи верхової їзди. По колу назва країни німецькою – Республіка Австрія. Іспанська школа верхової їзди знаходиться у Відні. Це традиційна школа верхової їзди для ліпіціанських коней, які виступають у зимовій школі верхової їзди в Хофбурзі. Це не лише центр класичної виїздки, а й віденська туристична пам'ятка, де дають публічні вистави, а також дозволяють спостерігати деякі тренування. Школа вперше згадана при Габсбургах у 1572 році і є найдавнішою школою такого роду. Ліпіціанська – порода верхово-упряжних коней. У загривку близько 147-157 см, мають світло-сіру масть, мають високі здібності до навчання складним трюкам при масивному корпусі. Породу почали виводити з 1580 року у селі Липиця, чому вона й отримала таку назву. Вони зазвичай повільно дорослішають, але живуть активним життям довше за інші породи. В іспанській школі верхової їзди 20-річні коні виступають та виконують складні вправи. Монета виконана зі срібла 640-ї проби, вага за каталогом 5,2 грами, мій екземпляр трохи втратив з часом і має вагу 5,14 грами, діаметр 23 мм та товщина 1,5 мм. Гурт монети рубчастий. 5 шилінгів в сріблі чеканились з 1960 по 1968 рік. Тираж 1960 року складав 12 мільйонів 618 тисяч монет. В 1968 році ці монети почали карбувати з мідно-нікелевого сплаву. Австрія вступила до Європейського Союзу 1 січня 1995 року та успішно подала заявку на участь у запланованій єдиній валюті. 1 січня 1999 року був встановлений курс обміну на євро на рівні 13,76 шилінга за 1 євро. З того часу Австрія перейшла у безготівкових розрахунках у євро. У готівковому обігу євро було введено з 1 січня 2002 року. Цікава монета, чи не правда? Напишіть в коментарях, чи є такі монети в вашій колекції та яких років. Буду завершувати огляд. Не забувайте підписуватись на канал та ставте вподобайки. До зустрічі!